Ну, я горжуся, що я тренірую ту команду, що в мене такі футболісти, які в тяжку хвилину можуть вирівняти гру і фактично довести до логічного завершення. Ми дивилися за Миколаєм. Скажу, якщо б вони так і грали кожну гру, то я думаю, що перемоги не за горами, тому що видно було, що хлопці були мотивовані. Хлопці старалися грати, хлопці, можна сказати, вбивалися на футбольному полі.